Урочиста церемонія до Дня волонтера цього року відбувається так. Невелика кількість гостей та майже пуста зала. Почесними відзнаками нагороджуються не тільки волонтери. Запрошення отримують нагороди від Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Одним з гостей став харківський священик Віктор Маринчак, відомий також як батюшка Євромайдану. Його діяльність відзначають орденом «Єдність та воля». Роблю я за покликом серця свого. І для мене головна нагорода – це можливість щось зробити. Тому, власне, сама нагорода – це визнання з боку твоїх товаришів-побратимів. Через карантин нагородження частково проводилося онлайн. Так, дистанційно вручили медалі представникам родин загиблих добровольців регіону. Організатори пояснюють, запросити всіх, кого хотілося б, не вийшло. Окрім волонтерів, на заході присутні учасники бойових дій на Сході, представники батальйонів «Айдар», «Донбас», «Азов», «Східний корпус». Хочу подякувати волонтерам, які допомагали фронту. Тобто я в 18 років пішов добровольцем на фронт. І тоді нас забезпечували повністю волонтери. На той момент влада не могла забезпечити повністю фронти, підрозділи. Зрозуміло, там горіхи, якісь там і тушонка якісна, і там було таке, що там машини цукеру привозили, там то таке. От. А зараз кажу, що цього нічого не потрібно, бо зараз забезпечення добре. Такий захід до Дня волонтера проводять у Харкові вже четвертий рік поспіль. Окрім нагороджень, на ньому учасники обмінюються досвідом. Софія Берегова, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».